Клішні на Кременеччині розпочали будівництво всеукраїнського храму Пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. Про це розповів священник Православної церкви України отець Андрій Любунь. За його словами, будують храм поруч з каплицею, яку звели в селі на початку війни у 2014 році. Там зараз зберігають гранітні плити з іменами українських бійців, які загинули, захищаючи Україну. Як розповів отець Андрій Любунь, ці плити вже не вміщаються у каплиці, тому будують храм. Будівництво, яке розпочалося тут, воно підкріплює віру в перемогу, віру в майбутнє України. Бо будь-яка держава, яка не шанує своїх полеглих героїв, вона приречена. І оце місце, тут за задумом має бути великий комплекс, реабілітаційний центр, називається «Пам'ять жива». Також будують дерев'яну дзвіницю в пам'ять про загиблих бійців з Івано-Франківщини. Дерево для неї пожертвували благодійники з Івано-Франківської області, каже Андрій Любунь. Висота дзвіниці – 13 метрів. Я майже щотижня буваю на фронті. Я коли починав це будівництво, я радився з хлопцями, і хлопці сказали, що не думай, не вагайся, починай будувати, перемога за нами. Тому, от, власне, це, що надихнуло мене, це бажання хлопців перемогти, воля, вірять в те, що вони переможуть. От, власне, військові більше вірять в нашу перемогу, ніж ми тут цивільні на місці. І от я завжди кажу, що я їду на фронт для того, щоб пройти реабілітацію, підзарядитися цією енергією, переможною енергією для себе. І я думаю, що перемога за нами – це однозначно. Слава Україні! Будують пантеон за гроші благодійників і родин загиблих, каже Андрій Любунь. Допомагає розробляти проєкти для будівництва дружина бійця правого сектора Наталія. Робить це безкоштовно, каже Андрій Любунь. Плити, яких у капличці сотні, робить отець Андрій Любунь разом з батьком загиблого бійця з 95-ї бригади Володимиром Шевченком. Списки загиблих передають родини бійців, також жертвують гроші. Нагадаю, щороку в Лішні поблизу каплички відбувається триденна всеукраїнська проща родин загиблих у російсько-українській війні. Цього року її планують провести 5 серпня. Через воєнний стан вона триватиме тільки один день із обмеженою кількістю людей.